залучено 38 екіпажів РПП, груп реагування патрульної поліції, а також 4 мобільні групи спільно з працівниками патрульної поліції, а також до відрядження Укртрансбезпеки були залучені працівники. Цими мобільними групами за 3 дні роботи було складено 50 адміністративних матеріалів, а також штрафів на Укртрансбезпеку складено 300 тисяч гривень за 3 дні. Залишається такі питання, все ж таки, як наголосив вже Сергій Миколайович, його додавати вже складно. В нас недостача працівників Укртрансбезпеки та вагових комплексів.